Так, доброго ранку вам. Вітаємо в нашій студії. До нас зверталася Юлія Олексієва, експерт туристичної галузі. Вітаємо в нашій студії. Отже, сьогодні будемо говорити про туристичний потенціал України і також і про нашу область, тому що ви сьогодні приїхали на форум говорити про інновації в туристичному бізнесі, тому що це досить актуально і доволі до того ж зараз перед зимовими святами дуже цікаво дізнатися, що і як. Тож давайте спочатку про інновації, які зараз є, що зараз по Україні дуже таке актуальне, і що будете, можливо, спонукати і розвивати в нашій області? Ну, насправді, інновації в туризмі – це дуже так, можна сказати, громко сказано в Україні. Інновації – це завжди пов'язано з продуктом. Тобто, якісь нові подієві подорожі, якісь нові об'єкти, якісь інноваторські. Наразі молоді люди в Україні, ви знаєте, дуже багато IT-спеціалістів, і вони хочуть жити в Україні. Але це молоді люди, які хочуть розважатися, вони хочуть, щоб їм було цікаво в тому місті, де вони живуть, щоб була якесь вечірнє життя, щоб можна було чимось зайнятися на вихідних. І для них туристичні об'єкти – це дуже такий важливий поштовх для того, мотивація, щоб вони залишились. І вони запрошували друзів з інших країн, своїх колег. І це різні форми набирає в різних куточках України. Наприклад, в Івано-Франківську це є такий проєкт «Тепле місто» або хаби, креативні хаби, IT-хаби, наприклад, на базі старого заводу «Промприлад». І там є і зони для спілкування, для якихось подій, для щоденної праці. І це стало потужним туристичним об'єктом. Люди, коли їдуть в Івано-Франківськ, вони завітають на цей промприлад і дивляться, як там відпочивають молодь, як про що спілкуються. Це дуже яскравий приклад інноваційного туристичного об'єкту сьогодні. Так. Оце ж той ваш приклад, яким має бути туристичний об'єкт, зокрема на Миколаївщині, от як наприклад. От поділіться, будь ласка. Я вважаю, що у вас також є будівлі, які потребують ревіталізації. Можливо, це якась садиба в класичному стилі, на базі якої можна зовнішню залишити у вигляді там класики чи модерну, а всередині зробити сучасний лофт, в якому можуть відбуватися сучасне життя з музикою, з кавою, з хіпстерами, з якимись подіями. Це може бути ревіталізована, тобто відроджена до життя будівлі якогось заводу. Я думаю, на Миколаївщині також це є. І можна, як в Німеччині, наприклад, роблять, на базі цієї території трішки облаштовують, але роблять там, наприклад, навіть спа-зони, аквапарки, зони для екстрім-відпочинку, рок-концерти. Тобто, насправді, якщо підійти креативно і залучати для цього працівників креативних індустрій, театру, сценаристів, журналістів, блогерів, сучасну молоді, то можна дуже цікаві ідеї запровадити. От, скажіть, я думаю, ви вже всю Україну точно об'їздили, бачили, що дає цікаво. От, можливо, перед святами, от, де б ви порадили миколаївцям поїхати, щось побачити нове, можливо, прийняти той досвід і собі до нас сюди і щось нове для себе відкрито? Насправді, я багато років, я вже 20 років працюю в туризмі і об'їхала 60 країн світу, і мені здавалося, що там дуже цікаво. Але останніми роками я подорожую Україною, і я розумію, що в нас вона така незвідана, така цікава, така стільки багато місць, що я навіть, знаєте, коли кажуть порекомендувати, мені хочеться перелічити. Ми тому і запровадили проєкт «Туристичні кластери 300+», такий кластер. Таке дуже сучасне так, слово, розкажіть про це також, але воно дуже просте. Це коли люди з бізнесу об'єднуються між собою, щоб створити цікавий продукт для туристу. Тобто це може бути і кав'ярня, і готель, і таксі, і музей чи приватний, чи державний. Коли всі об'єднуються і об'єднавшись створюють продукт, в них єдина мета. Є турист,
які приїжджають до якогось певного регіону, йому має бути цікаво, йому має бути комфортно, і він має поїхати з такою думкою, я хочу сюди повернутися. І от у нас 300+, це 300 туристичних дестинацій, таких місць привабливих в Україні, яких ми хочемо розвинути. І в нас вже є 107 заявників. Тобто це я можу порадити 107 регіонів. А от хто? Оці заявники, да? Миколаївщина, Кобливо. Заявники, перші кроки. От ідея є, да, створити кластер, хаб. Хто має бути ініціатором? Дивіться, музей об'єднати журналістів. От які перші кроки? Ваші поради? Дивіться, взагалі туризм – це 54 галузі економіки. Від харчування до одягу, до постійної білизни, івент-агенції і так далі, так далі. Тобто, коли приїжджає турист, він дає роботу багатьом людям. Це, як знаєте, як експорт, ну, ринок, який приїхав до вас до міста і привіз гроші. Український турист, ну, витрачає близько 1000 гривень за дуже короткий відпочинок. Тобто, до вас, якщо приїхали 100 туристів, це до міста привезли 100 тисяч гривень. А якщо до вас приїхали 200 тисяч, 300 тисяч туристів, тобто, це дуже, ну, потужний потік грошей на ринок, і люди можуть на цьому заробляти. Перший крок, вони об'єдналися, але це не дуже такий легкий процес. Бо українці не дуже люблять об'єднуватись. В нас є така десятиріччями закладена недовіра один до одного. А що це? Я буду, він буде на мене заробляти? Тобто всі сидять без грошей, всі будуть сидіти без грошей, але не будуть довіряти, об'єднуватись. Але є дуже цікаві приклади в Україні. Ми спілкуємось, такі форуми, як сьогодні, проводимо, приймаємо участь і закликаємо, хлопці, туризм не можна робити одному. Якщо ви побудували готель десь, це не цікаво туристу, бо готелю туристу потрібно десь поїсти, якось доїхати, чимось зайнятися, щось купити на згадку, тобто це комплекс послуг. Потім, коли з'явилось таке, ну, ядро, можна сказати, і, ну, взагалі це від 6 до 12 підприємців таких активних, які дійсно хочуть туристів. Вони починають створювати план розвитку туризму в регіоні. І вони обирають шлях. Це буде подієвий туризм, це буде оздоровчий туризм, це буде якісь конференції, яким чином вони розвивають. Створюють декілька продуктів, їздять дійсно, обмінюються досвідом з іншими регіонами, дивляться, хто як зробив. Починають спілкування з владою, бо без влади туризм не може розвиватись. Це і відновлення будівель, і шляхи якісь, і розклад потягів, щоб він був зручний для туристів. Після цього йде потужна комунікаційна стратегія, коли за допомогою телебачення, за допомогою інтернет, журналістів розповсюджують інформацію про цей продукт. І далі влаштувати сервіс, бо ми можемо прорекламувати, але коли турист приїхав, не завжди буває все дуже чітко, комфортно. Туризм – це, перш за все, сервіс, увага, гостинність до людей, там, дитячий стільчик, кімната для годування малюків, зручності для людей літніх. Наприклад, до України могли б дуже потужний потік німців їхати, а в них розвинений туризм для літніх людей, тобто вони починають 65+ їхати. І якщо б ми облаштували в Україні зручності для них, вони дуже багато світом подорожували і їм було б цікаво Україну, бо це, ну, цікавий. Це має бути згладжено просто. Так, один згладжена, за один, планована, і, знаєте, така покрокова за технологією. Нам не, ну, не потрібно нічого вигадувати. Все ж це потенціал у нас є. Так. Юля, як з туризмом на сьогоднішній день, оскільки тих подій, що відбуваються в нашій країні, зростає він чи впаде? Можете деякі результати нам надати? До 2014 року в нас було потужне зростання. Тобто і Євробачення проходило, і спортивні події. І насправді цікавість до України була дуже-дуже велика. Але 2014 рік став таким
в нас ключовий потік був з Росії туристів. Тобто це близько 10 мільйонів туристів на рік, це велика цифра. І її замінити, її створити інший потік з інших країн, це насправді складно. І, але на, скажімо, хвилі такого патріотизму, на хвилі того, що нижче падати нема куди, потрібно створювати робочі місця, потрібно розвивати регіони. І у світлі децентралізації, яка надає якісь ресурси та владу в регіони, цікавість до туризму повернулася. Прямо сьогодні в Україні відбувається 4 туристичних форуми. Тобто я обирала з 4, куди мені поїхати і де з громадою працювати. Дуже потужний в Черкасах. Вони вже створили кластери, в них наразі вже 4 кластери, і ці кластери розвиваються при підтримці губернатора, влади. Влада виділяє вже кошти на закупівлю сцени, наприклад, для фестивалів. 15-16 грудня був потужний фестиваль Святого Миколая. Я знаю, що Миколаїв також до себе запрошує Святого Миколая. А в них вже 5-й рік проходить цей фестиваль, 19 тисяч туристів приїжджає. Це для фестиваля регіонального дуже потужно. Так, це дуже круто. Дійсно, круто, що в Україні все одно розвивається туризм. Я думаю, і в Миколаєві, якщо ви сьогодні до нас завітали, я думаю, все ж знайдуться якісь такі підходи, які допоможуть і Миколаїв розвити. Дякую вам. Нагадую, Юлія Олексієва, експерт туристичної галузі, сьогодні була у нас в гостях, так змістовно розказала про те, що відбувається. Гарного форуму, результативного форуму.